Вітаю, це новини «Світ» у студії Юлія Куценко. Пив, курив і судно потопив. Що робив капітан, коли тонув корабель із тисячею мігрантів? Ворог не дрімає. Росія накопичує війська на кордоні та постачає ППО сепаратистам. Вініл повертається. В Австралії справжній бум на платівки. Польща може посилити оборонну підтримку України. Це відбудеться в разі подальшої ескалації конфлікту на Донбасі. Повідомив міністр закордонних справ Польщі Грзегорж Схетина під час виступу у Сеймі. Раніше офіційна Варшава неодноразово виступала на підтримку поставок Україні летальної зброї. Однак далі заяв справа не пішла. Окрім того, разом із Великою Британією та країнами Балтії вона активно виступала за продовження антиросійських санкцій. Ми не виключаємо, що в разі поновлення бойових дій будемо змушені разом з іншими державами посилити підтримку України, в тому числі й оборонну. Росія розміщує системи протиракетної оборони вздовж кордонів з Україною. Про це повідомила представник Державного департаменту США Марі Харф. За її словами, поблизу Донбаса нині зафіксували найвищу від серпня минулого року кількість протиракетного обладнання. За інформацією американських спецслужб, там же Росія проводить військові навчання для сепаратистів та розміщує свої війська. Сьогодні ж міністр оборони США Ештон Картер заявив, Європа повинна збільшити військові витрати. Серед причин голова Пентагону назвав проблему біженців з Африки, напад на французьку газету «Шарлі Ебдо» та російську агресію в Україні. Масова загибель мігрантів у Середземному морі – така тема позачергового саміту голів держав та урядів ЄС, який стартує в ці хвилини у Брюсселі. Зустріч терміново скликали на вимогу Італії та Мальти. Саме ці країни найбільше потерпають від потоку біженців з Африки. Напередодні італійський прем'єр закликав країни ЄС разом вирішувати проблему нелегалів. Минулого тижня біля берегів Сицилії затонули кілька суден із нелегалами з Африки. Загинуло більш як 800 людей. А за останню добу більш як тисяча нелегалів допливли до берегів Італії. Ще 2,5 сотні людей у Середземному морі врятувала берегова охорона. Докладніше – Арсен Цимбалюк. Ці кадри зняли в центрі Середземного моря. Берегова охорона рятує від катастрофи переповнений дерев'яний човен з мігрантами. На облавку – кількадесят людей. Ще більше мігрантів врятували неподалік берегів Лівії. Більше як 200 людей намагалися перепливти Середземне море на 2 гумових човнах. Обидва пішли на дно, щойно подолали 60 кілометрів подорожі. Сигнал тривоги пасажири подали мобільним телефоном. Окрім пасажирів, на борту були лише кілька каністр із паливом для моторів. Тим часом італійська поліція з'ясувала, капітан судна з мігрантами, яке в неділю затонуло в Середземному морі, пив за штурвалом вино та курив гашиш. Про це пише німецька газета «Більд». Після того, як врятованих пасажирів та членів екіпажу доправили на берег, капітан назвався чужим іменем, яке пізніше навіть не міг згадати, пише газета. Корабель із 800 нелегальними мігрантами затонув на шляху з Лівії до Італії. Капітана, вихідця з Тунісу, та його помічника, сирійця, заарештували. Їх звинувачують у вбивстві й торгівлі людьми. У Чилі прокинувся один з найбільш небезпечних вулканів країни. Через виверження почали евакуацію жителів цілого міста. Постраждалих немає. Скільки триватиме виверження – невідомо. Влада оголосила найвищий рівень небезпеки в регіоні. На цих кадрах – початок виверження. Його зафіксували камери спостереження аеропорту міста Пуерто-Монт неподалік вулкана. Вже за кілька годин у небі – стовп диму заввишки 20 кілометрів. Як тільки вулкан прокинувся, місцева влада почала евакуацію населення. 4 тисячі людей залишили свої домівки. Вулкан Кабулько прокинувся вперше за 42 роки. Він третій у списку найбільш небезпечних в Україні. Утім, за його активністю вже багато років метеорологи не спостерігали. У Москві горів гуртожиток медуніверситету, де мешкають іноземні студенти. Постраждали майже півсотні людей. Усі вони отруїлися газом. 5 госпіталізували із опіками. За словами рятувальників, пожежу спричинило закорочення. Коли студентка з Малайзії вімкнула мікрохвильовку та вибухнула, вогонь охопив усю кімнату. Загасити його вдалося за годину. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
Як поводитись порядно та сміливо у складній ситуації? Поради від Вацлава Гавела, відомого дисидента та першого демократично обраного президента Чехії, нині можна прочитати українською мовою. Книга Вацлава Гавела «Листи до Ольги» саме про це. І вона – одна із родзинок книжкового арсеналу, який нині проходить у Києві. Презентувати збірку в Україну приїхав Карл Шварценберг, друг Гавела, а раніше його голова адміністрації та двічі міністр закордонних справ Чехії. Пропоную вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю князя Шварценберга новинам «Світ» про Україну та виклики, які стоять перед нею. Я розумію ваше розчарування і бачив таке по усьому світові. Розчарування завжди приходить після революції. Людям здається, що відбувається революція, і тепер старі політики та старі державні діячі відійдуть від влади, що все має змінитися на краще. Але насправді відходить тільки дуже невелика кількість людей. Лишаються ті самі традиції, ті самі звичаї. Лишається та сама культура, і зрештою нічого не міняється в головах людей. Тому розчарування – звичайна реакція. Потрібен деякий час, і досить довгий час, щоб відбулися справжні зміни. Вони не можуть відбутися за допомогою якоїсь чарівної палички. Потрібно набратися дуже багато терпіння, потрібно гарно виконувати свою роботу. І тільки тоді можуть настати певні зміни. Наприклад, у Чехословаччині люди довгий час жили за тоталітарного режиму. Це багатьох зламало і знадобилося кілька десятиліть, щоб вони знову надихалися духом свободи і усвідомили, що вони живуть в Україні, де панує верховенство права. Перед Україною зараз стоять два головних завдання, без виконання яких ви не зможете рухатись уперед. Це кардинальні реформи у системі державного врядування, в економіці, у правовій сфері, у судах тощо. Я не буду говорити, чому Україна опинилась у такому стані, в якому вона зараз є, або тому, що вона занадто довгий час перебувала під владою тоталітарного режиму, або тому, що останні 25 років в Україні було найгірше керівництво, яке тільки можна собі уявити. Але нині треба усвідомити важливість і необхідність цих реформ. Треба розуміти, що без них Україна не зможе йти вперед. Важливо усвідомити верховенство права і утвердити це в країні. Тільки так можна буде говорити про якісь важливі кардинальні зміни. Треба добитися того, щоб в Україні було дуже ретельне і ефективне державне керівництво. Інакше на Україну очікує крах. І навіть ті країни, які б хотіли допомогти вашій державі, відмовляться від цієї ідеї, бо вирішать, що це безнадійно. Тобто Україна повинна перш за все змобілізуватися сама і сама вирішити свої внутрішні проблеми. Тоді можна очікувати якоїсь допомоги ззовні. Я особисто переконаний, що війна, яка зараз триває на сході України, що вона буде продовжуватись і що ніякі перемир'я не будуть діяти. Ми це вже зараз бачимо. Мені здається, що цей військовий конфлікт розтягнеться ще на багато років, тому що великий государь Путін, ясна річ, не псих і не дурень. Йому не потрібні кілька шахт на Донбасі чи кілька сіл у Луганській області. В одному із своїх нещодавних інтерв'ю він заявив, що не визнає українського народу і вважає його частиною Росії. Тому ясна річ, йому потрібно захопити всю Україну, і він не відступиться від своєї ідеї. Тому боротьба за свободу і незалежність України буде дуже запеклою і тяжкою. Але теперішнє покоління українців має прийняти цей бій, яким би він не був тяжким. Вони повинні взяти на себе цей удар, щоб забезпечити майбутнє своєї держави. Повну версію ексклюзивного інтерв'ю Карла Шварценберга дивіться завтра в ефірі Першого. Рок-н-рол завжди живий, як і старий добрий
Майже півсотні яєць динозаврів відкопали на півдні Китаю. Їх знайшли будівельники під час дорожніх робіт у місті Хайянь. 19 яєць повністю цілі. Діаметр найбільшого – 13 сантиметрів. Ремонтні роботи на місці розкопок призупинили. Найближчим часом експерти з'ясують, якому виду динозаврів могло належати потомство. Раніше Хайянь занесли до книги рекордів Гіннеса. У місцевому музеї зберігається майже 20 тисяч яєць динозаврів. Дивовижних, але і корисних відкриттів усім нам. А зараз передаю слово Інні Москвіні. Вона знає все про найголовніші події дня в Україні. Інно, як там шахтарі? Чим серце заспокоїлось? Нічим. Продовжуються протести у них. Сьогодні вони були переважно під Верховною Радою, а сама Верховна Рада просить СБУ з'ясувати, чи проплачені ці мітинги і ким. Власне, про це і більше у випуску буквально за кілька хвилин. Залишайтеся. Залишайтесь на першому.